Прогноз погоди на суботу, 4 березня. Схід сонця – 6 година 23 хвилини. Захід – 17 година 43 хвилини. Місяць у Тельці – 7-ма місячна доба. За народним календарем 4 березня відзначається День пам'яті святителів Архипа, Филимона і його дружини Афії. Здавна існує переказ, що у цей день не слід дивитися на зірки, що падають, оскільки це погана прикмета. Якщо на Федота сніжний замет – до пізньої трави. Якщо у цей день у лісі зустріти білого зайця, сніг обов'язково ще випаде. А якщо пощастить побачити чайку у небі, значить лід скоро розтане. Часто у цей день посилюється вітер. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури мінус 17,9 в Миколаєві був зафіксований у 1985 році, а найвищий – плюс 17,5 у 2001 році. А ось якою буде погода 4 березня, дізнаємось далі. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 4 березня 2017 року у Миколаєві та області при малохмарному небі опадів не очікується. Вітер південно-східний – від 5 до 10 метрів за секунду. Атмосферний тиск суттєво не зміниться. Станом на другу годину дня в місті сягне позначки 767 мм ртутного стовпчику. Вологість повітря в день знизиться – 65%. В Миколаєві нічна температура – мінус 1 градус, а в день – плюс 12 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці, Снігурівці вночі прогнозується мінус 2 плюс 2 градуси. А в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 11 плюс 13 градусів. Це був прогноз погоди.